привіт тим, хто тільки до нас приєднався. Сьогодні ми розповідаємо про грім і блискавку. Ну то як, Олю, ти розповіси про те, як відбувається блискавка. Звичайно, ось послухайте. Електричне поле хмари має величезну напруженість. І коли великі протилежно заряджені області підходять досить близько один до одного, то деякі електрони і іони, пробігаючи між ними, створюють плазмовий канал, по якому за ними спрямовуються інші заряджені частинки. Так відбувається блискавичний заряд. І під час цього розряду і народжується яскраве світло, яке ми спостерігаємо. Ага, і це викликає ударну хвилю, сприйняту як грім. О, так. До речі, ми самі можемо зробити блискавку, ну, нехай мініатюрну. І як же? Дослід потрібно проводити в темному приміщенні, інакше ну, нічого не буде видно. Так. Нам потрібно дві довгих повітряні кульки, ми їх маємо надути, і потім, стежачи, щоб вони не стикалися, одночасно натерти їх шерстяною ганчіркою. Нічого собі, усі запам'ятали. А що далі? Слухай далі. А далі повітря, що наповнює їх, електризується. Якщо кульки зблизити, залишивши між ними ну, мінімальну відстань, то від одного до іншого через тонкий шар повітря почнуть проскакувати іскри, створюючи світлові спалахи. Одночасно ми чуємо слабке потріскування, мініатюрну копію грому при грозі. Ось так. Чудовий дослід. Друзі, мабуть, кожен, хто бачив блискавку, зауважив, що це не яскраво світиться пряма, а ламана лінія. Удари блискавок виключно небезпечні. Ой, так. Блискавка може зруйнувати будівлю, викликати пожежу. Особливо небезпечна блискавка для живих істот. Її удар смертельний для всього живого, але в людей і тварин блискавка вдаряє порівняно рідко і тільки в тих випадках, коли сама людина через незнання створює для цього сприятливі умови. Блискавка завжди рухається до землі найкоротшим шляхом. Наприклад, якщо ви у будинку, то закрийте всі вікна і двері, вимкніть з розеток всі електроприлади. І не торкайтеся до них, а також не підходьте до ванн, кранів і раковин, оскільки металеві труби можуть проводити електрику. Якщо до вас у будинок залетіла кульова блискавка, хоча це буває ну, дуже рідко, не робіть різких рухів і ні в якому разі не тікайте, тому що можна викликати повітряний потік, по якому згусток енергії полетить цілеспрямовано за вами. Не більше ніж через хвилину блискавка зникне сама собою. А якщо така негода застала вас на вулиці, намагайтеся зайти в будинок або в автомобіль. Якщо укриття немає, вийдіть на відкритий простір і, зігнувшись, притисніться до землі. Ага. Так. А ще дуже небезпечно під час грози стояти в повний зріст. Але просто лягати теж не можна. Мокра земля є невід'ємним провідником, і тому блискавка може вдарити в ґрунт. Постарайтеся сховатися в найнижчому місці. Будь-то канава, яр або величезний рівчак. А у лісі краще сховатися під низькими кущами. Ніколи не стійте під окремими деревами. Блискавка в першу чергу направляє свою дію на високі предмети. А уникайте також огорож, високих дерев, телефонних та електричних проводів і автобусних зупинок. Тримайтеся подалі від велосипеда, мангалів, інших металевих предметів. І не підходьте до озера, річки або інших водоймищ. Зніміть з себе все металеве. Ні в якому разі не користуйтеся в грозу парасолькою. Не користуйтеся також мобільним телефоном. І не стійте в натовпі, якщо гроза застала вас у човні. І до берега пливти ви вже не встигнете. Притисніться до дна човна, з'єднайте ноги і накрийте голову і вуха. Якщо гроза застала вас у дорозі, необхідно зупинитися, закрити всі вікна у автомобілі і залишатися цього притулку. Усередині повністю закритого автомобіля ви поза небезпекою під час грози. Ось так. Так, тому, друзі, бережіть себе.
І будьте завжди кмітливими. Бувайте. До побачення. Я лоза повнить Олю.